Перинатальна патологія, вроджені вади розвитку, хвороби органів травлення – така структура дитячої смертності на Тернопільщині. Продовж першого півріччя в області народилося понад 135 дітей з екстремально низькою масою тіла. 23 немовлят народилося з вагою від 1 до 1,5 кілограма, з них шестеро померло. Із вагою до 2,5 кілограм у нас народилось в цьому році 188 дітей. Це практично на 50 дітей більше, як в минулому році. В періоді новонародженості у нас померло 19 дітей, із них 14 недоношених. Наголошую, що все-таки проведена досить велика колосальна робота в плані надання медичної допомоги новонародженим дітям. У нас знизились показники дитячої смертності в цілому по всіх нозологіях і по всіх патологіях і всіх періодах дітей до року. Але є ряд питань і ряд проблем, на яким нам все-таки треба працювати. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі щодня більше 2000 дітей помирають у результаті ненавмисних травм або так званих нещасних випадків, яким можна було б запобігти. Нещасні випадки серед дітей залишаються серйозною проблемою на Тернопільщині, каже Майя Голяк. Нещасні випадки в нас складають 63%, це і дуже багато. У нас діти старше року помирають від нещасних випадків. А саме, по аналізу в цьому році, отруєння окисом вуглецю 3 випадки, повішення 4 випадки, черепно-мозкові травми внаслідок ДТП 5 випадків, утоплення і асфіксія внаслідок закриття проституту дихальних шляхів. Відтак, аби знизити дитячу смертність та покращити якість надання медичної допомоги дітям, каже Майя Голяк, треба тримати постійно на контролі питання своєчасності переведення новонароджених у спеціалізовані відділення і не допускати виписку дітей з певними змінами у стані здоров'я на дільницю чи амбулаторне лікування. Удосконалити систему надання медичної допомоги на первинному рівні.